Опівночі повністю перекрили новий міст. Відтепер на 2 місяці центральна переправа закрита для будь-якого виду транспорту. Пересуватися не можуть лише велосипедисти та пішоходи. Понад 8 годин минуло від закриття нового мосту, та рух тут так і не припинився. Цього ранку тисячі людей змушені прогулюватися пішки. Ти заключив Зеленський з Філатовим, але ніяк не з народом. Вот мы ходим пешком всего лишь, и прогуляться полезно, и людей посмотреть, и себя показать. Ой, вы знаете, так приятно прогуляться. Я понимаю, что вроде бы это какое-то неудобство в то же время, но почему нет? Это лучше, чем стоять в пробке, в транспорте на старом мосту, поэтому это позитивно. То, что он сегодня сделал, это назло нам, горожанам. Не президенту, не кабинету министров, это нам. То есть его президент отчитал, как мальчика, и он решил использовать это против нас. Слід зазначити, що дніпряни не надто довіряють такому рішенню мера. Більшість сумніваються у швидкому завершенні ремонту, інші ж впевнені, ніяких робіт взагалі проводити не будуть. Та острахи дніпрян не справдилися, і ремонт справді розпочався. О 12-й ночі на переправі з'явилися робітники. Наразі знімають деформаційні шви та готуються наносити захисну фарбу на бетон. Зазначають, всі нинішні проблеми мосту від занедбаного стану опор. А основні бетонні конструкції? Срок службы 50 лет, при условии, что они будут текущие. Ремонт делаться, покрытие, ремонт, покраска защитная от воды, правильно? Да. Но этого ж не делалось никогда. Теперь возникли проблемы. Від закриття центральної переправи навантаження пішло на інші мости Дніпра. Так, наприклад, на південній переправі утворюються незначні затори. А от Кайдацький міст можна перетнути майже без затримок. Натомість на Амурському мості рух значно ускладнився. І якщо одна сторона проїжджає майже з вітерцем, то інша застрягає у величезних заторах. І якщо пішоходи із задоволенням прогулюються закритою переправою, водії цьому зовсім не радіють. Кажуть, у заторах дарма гають і час, і паливо. Просто неудобно, особливо з дітьми, які повинні встигти в садик чи в школу, це буде дуже прекрасно. Вот. А взагалі, я не знаю, мабуть, потрібно було все-таки одну полосу залишити на мосту. Ну, взагалі, по Воронцова. Да, по Воронцова. Жарко. Жарко, время, упирається все во время. Бензин. Расход і все остальное. Закриття нового мосту створило додаткові незручності і тим, хто їздить у громадському транспорті. Люди жаліються, тепер на дорогу йде вдвічі більше часу. До того ж, дочекатися потрібного автобусу – те ще випробування. Жду маршрутку вже. Полчаса жду маршрутку вже там. А зазвичай скільки чекаєте? Минут 10-15, або й менше навіть було. Ну, ще ж пробка. Мост перекрили. Неудобно. Центральний міст за умовами парі президента Зеленського та мера Філатова мають відкрити 14 вересня до Дня міста. Та чи дійсно це справдиться, покаже час. Катерина Нічик, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».